Уродженка Луганщини через війну переїхала в один із райцентрів Тернопільщини. У прокуратурі кажуть, жінка поширювала матеріали, у яких виправдовувала злочинні дії російських військ. Як наслідок, її підозрюють у розповсюдженні російської пропаганди у соцмережах. В її дописах збройна агресія представлялася як внутрішній громадянський конфлікт, як вона про це писала. Ще вона закликала росіян берегти Путіна, зважаючи, що тільки він там може зупинити фашизм і так далі. Окрім цього, з початку цього року в Тернопільській обласній прокуратурі відкрили більших 200 кримінальних проваджень за ухилення від військової служби під час мобілізації. Також є чимало випадків незаконного перетину державного кордону. До прикладу, організована група з 4 осіб переправляла ухилянтів за 8 тисяч доларів. Її учасники викрили. Також судитимуть банкіра з Кременця, який допоміг виїхати за межі країни військовозобов'язаним. Працівник одного з банків, використовуючи можливість, яка полягала в тому, що він має доступи до електронних підписів окремих суб'єктів господарювання, вносив потрібних йому людей до відповідних баз, і люди в такий спосіб також перетинали державний кордон в один бік. Ні багато, ні мало, він сприяв виїзду незаконному 86 військовозобов'язаним громадянам України. Серед правопорушень, які розглядали прокурори області під час війни, і факти незаконного використання гуманітарної допомоги за кордоном. Двом жінкам з Тернопільщини надсилали з Польщі продукти, засоби гігієни, одяг, взуття та лікарські засоби. Вони мали їх доставляти до територіальної громади, а натомість більшість речей потрапляли до гаражів псевдоволонтерів назавжди. Таким шахрайським шляхом краянки заволоділи майном на суму майже з 370 тисяч гривень. Аферисток викрили. Кожній з них оголосили покарання – 5 років позбавлення волі з випробувальним терміном 2 роки.